Галина Пачас – жителька Буського. Жінка живе за рахунок домашнього господарства. Розповідає, сонячні батареї хочуть встановити на тому місці, де люди випасають худобу. Оце хочуть забрати повністю той кусок на ті батареї. Он той. Бо оце нас дитину, оці балки, оце одне наше пастбище. І це ще ці балки заберуть, і куди кору гнати? До голови сільської ради під двір? Інформацію про сонячні батареї Галина дізналася з газети. Я днів 3 чи 4 назад як дізналася. Лічно я. Того, що воно ніде не афішувалося. Нігде, ти розумієш? Ніхто за це не говорив. Аби вирішити ситуацію законним шляхом, у селі організували громадське слухання. Не обійшлося без суперечок. На зібрання приїхав Геннадій Федоровський, керівник проєктів компанії забудовника. На кожному об'єкті ми залучаємо до будівництва місцеве населення. Хто не має досвіду, чи має досвіду, має бажання і не має досвіду, на такому будівництві працює до 150 чоловік. Це будуть договори правовідниці правової угоди. Не буде ніяких конвертів в карман, в кишені, не будемо нічого роздавати. Думки людей розділилися. Бо роздавали в оренду, тепер вони оформляли. А оце що сталося? Оце залишилися балки. Це вже залишилися балки. Уже нема того пастбища. Залишилися негодя. А що за балки платити треба чи не треба? Треба. Місце для встановлення сонячних батарей обирали відповідно до низки критеріїв. Віддаленість від так називаємої точки приєднання – це в основному це підстанції обленерго або 110 на 10, або 35 на 10, відповідності, які там стоять трансформатори. Віддаленість загалом беремо не більше 2 кілометрів. Це перший критерій. Другий критерій, щоб ця ділянка була не в колективній власності. Площа землі під будівництво – 11,5 гектарів. Жителі села використовували цю ділянку як пасовище. Виявилося, земля не оформлена. Для багатьох це стало новиною. Я вам скажу так, нема у вас ніякого пасовища, от так. Якщо говорити чесно, ні, я вам кажу чесно, як воно є. Ви привикли, що це пасовище, і я вважаю, що це пасовище. Ну, на сьогоднішній день закони діють так, що пасовище – це те, яке оформлено. Олександр Гриценко каже, селяни використовували землю під пасовище незаконно. Та без згоди громади розпочати будівництво не можна. У нас немає генплана Буська сільської ради. Для того, щоб люди могли щось робити, їм треба оформити детальний план місцевості. Одна із вимог при оформленні детального плану місцевості – це проведення громадських слухань на території сільської ради, де буде розміщатися їхній об'єкт. Я вважаю, що потрібно давати погодження. Це за цим майбутнє. Такі села, як Буське, в якому є тільки землі, у них немає жодного підприємства якогось, яке б їм наповнило бюджет. В зв'язку з тим, що у нас планується Буське як центр об'єднаної територіальної громади в подальшому, зараз ідуть слухання там. Я вважаю, потрібно створювати якісь робочі міста, якісь підприємства. За моєю спиною – будинок культури, де відбулися громадські слухання. 28 проти, 32 за. Рішення прийнято. У червні мають розпочатися роботи по встановленню сонячних батарей. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.